На місцевому стадіоні у селі Нересниця, що на Тячівщині, виявили небезпечний предмет, схожий на гранатомет. Поліція наразі з'ясовує походження зброї та за яких обставин вона сюди потрапила. Тут уже відпрацювала слідчо-оперативна група, вибухотехніки, кінологи та криміналісти. Місцеві діти кажуть, на цьому стадіоні чи не щодня ганяють м'яча. Учора ж зранку входити сюди їм суворо заборонили. Ми тут приходили грати, нам не розрішали тут грати, тут поліція була. Тут якийсь гранатомет поставили, там стояв. Діти стверджують, саме на цьому місці, на стадіоні, і знайшли предмет, схожий на гранатомет. У поліції цю інформацію підтверджують. 17 липня зранку надійшло повідомлення на лінію 102 про те, що на території Тячівського району, в селі Нересниця, виявлено зброю. На місце одразу ж виїхала слідчо-оперативна група. Там відпрацювали вибухотехніки, кінологи та криміналісти. Правоохоронці кажуть, небезпечний предмет знешкодили. Знешкодженням таких предметів займаються рятувальники, і от саме вони виконали цю процедуру відповідно до чинного законодавства. У соцмережі Facebook громадський активіст Роман Келемен опублікував пост, де пише, що нібито це РПГ був націлений на один із ресторанів. У поліції кажуть, такої інформації у них немає. На даний момент в поліції немає відкритого кримінального провадження, як замах на пошкодження майна. Тому поки що про таку версію ми говорити не можемо. Наразі поліція встановлює походження зброї та за яких обставин вона потрапила на місцевий стадіон.